Діти повертаються з літніх канікул до школи і не всі можуть швидко переключитися з відпочинку на роботу. Через це виникають конфлікти з батьками. Старша інспекторка ювенальної превенції Дніпропетровської поліції Тетяна Єфременкова радить просто більше спілкуватися з членами родини. Обов'язково. Просто це необхідність постійно розмовляти з дітьми. Мы не говорим «строгий контроль». Нет, этого не должно быть, потому что дети – это те же личности. Если мы хотим, чтобы они были самостоятельными людьми, но самоуверенными какими-то, да, в жизни своей, какие-то могли тоже решения принимать, правильные решения, надо им объяснять, рассказывать. Інспекторка також зазначає, батьки завжди повинні знати, куди дитина йде та з ким. За 8 місяців до поліції звернулося 224 рази у випадках зникнення дітей. У нас були випадки, коли діти в 10 вечора знаходяться у сусідів, а батьки просто не знають. Да, діти можуть здружитися, вчора вони не дружили або поссорилися, а сьогодні вони вже вместе гуляють. Тому точно так же ми хотіли б до батьків звернутися і з цією проблемою. Потому что в поисках иногда бывает очень трудно установить, где же, из-за того, что родитель просто не знает, где находится ребенок и с кем дружит, какая компания. Підлітковий вік пов'язаний зі схильністю до ризиків, вивченням власних можливостей та необхідністю відповідати соціальним вимогам. Якщо батьки уважні, вони можуть помітити, що з дитиною щось не так. Як не допустити суїцидальних думок і допомогти, розповідає психологиня Тетяна Шевельова. Дуже важливо бути в очень такой тесной связи с детками. И в случае, если возникают какие-то там вопросы там, или сложности, важно поговорить про это, спросить, а ты чувствуешь себя счастливым? А как ты понимаешь, что ты счастлив? А чего тебе не хватает? А поговорить, возможно, о том, что ты любимый ребенок, что мы тебя любим, мы тебя ждали, мы тебя хотели. И спросить вообще у ребенка, каким образом он чувствует, что его любят. Буває і так, що самі батьки не в змозі підтримати свою дитину через власні проблеми. Тоді найбільш раціональним рішенням буде звернутися до спеціаліста, щоб спочатку допомогти самим собі. А у випадку, коли на вулиці ви бачите дитину, яка хоче вчинити самогубство, психологиня радить спробувати все ж таки поговорити з нею. Я бачу тебе плохо. Я вижу, ты в сложной ситуации. Давай про это поговорим. Как ты на этот счет? И человек как-то, возможно, откроется вам. Если, конечно, ситуация такая, что ребенок уже там на грани там какой-то очень сложной ситуации, там, да, готов уже спрыгнуть или еще откуда-то, конечно, важно приглашать специалистов, которые непосредственно имеют опыт работы с такими случаями, да, потому что вы можете только навредить, и это может быть очень опасно. Поэтому лучше, конечно, предотвращать такие ситуации. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.